Радіо UA Чикаго. Що таке гендер? Доброго здоров'я всім українцям. Мене звати Назар Мухачов. Ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє». І сьогодні ми спробуємо розібратися із тим, а що таке гендер? Тому що, ну, особисто для мене ця концепція є взагалі незрозумілою. Я, звичайно, щось читав з цього приводу. Але коли людина зранку прокидається і вирішує, чи бути хлопчиком, чи бути дівчинкою, чи бути квіточкою, чи ще чим-небудь, це я, звичайно, говорю все з сарказмом, але ми постараємося зачепити перші появи, власне, цього терміну, як його нав'язували, з допомогою яких технологій, і до чого нас в кінці кінців ведуть. Моїм співрозмовником буде філософ, який стоїть на платформі правих консервативних цінностей, Сергій Чаплигін. І, власне, пане Сергій, вам слово. Що таке гендер? Тут треба робити екскурс до історії, тому що сьогодні, якщо відштовхуємося, нам говорять, що це наукова теорія, науково досліджена, підтверджена, і це цілком нормально. Ну, кожна, якщо ми говоримо науково, вона десь коли з'являється, десь хтось її вводить, і це розвиває, і прищеплює. Гендер, там, ми розуміємо, що тотожні терміни стать в англійській мові. На початках так було. На початках, і тут ми говоримо, що коли ми говоримо про втілення того гендера, ми не повинні забувати такий термін, як вікно Овертона. Коли потрішки відкривається і вводиться в суспільство, вводиться в бачення цього світу, наш світогляд, і зовсім нові терміни. Ці терміни безпосередньо там гендер не пов'язані знову з тими неомарксистами, неолібералами, які ведуть до знищення роду людського, якщо говорити такою релігійною тематикою. Так що, що таке гендер? Спочатку почали привідкривати вікно Овертона, нам сказали, ну, яка різниця, казати, стать чи гендер, це тотожні терміни. Добре, яка різниця. Потім каже, це про рівні права чоловіка і жінки, тому що вони однакові мають гендери. Добре, ну хто ж проти, чоловіки і жінки мали рівні права, і цілком нормально, і це так має бути. А потім нам починають говорити, виявляється, що існує, крім біологічної статі, гендер вже як соціальний конструкт. Такий плавний перехід. Плавний перехід. Тобто, ну, ви ж, кожна людина живе не в вакуумі, живе в світі, світ впливає на неї. Ну, буває, що людина не за народженням, а в процесі своєї соціалізації, неотенії, вона в процесі визначається, от, як вона себе почуває, до статевої приналежності відноситься. Це визначається як гендер. Якщо стать це біологічно, то гендер це є соціальне. Ага, все. Тобто я можу бути, вважати себе жінкою, яка жінка може чоловік. Ну, десь так. Ну, може, якісь є відхилення. Колись це лікували, там, а зараз вже не лікують. Ну, це вже хай буде, не якісь є такі особистості, це психічне відхилення. Ну, але вони присутні в житті, значить, ми сприймаємо. А потім нам починають говорити, а їх виявляється декілька гендерів. Тобто не два. Так. Тобто, ну ви ж мені говорили, що я можу себе уявляти жінкою в зв'язку з соціалізацією. Ні, ви можете себе ще кимось уявляти. Тобто, ким може? Ну, створені хлопчик і дівчинка. Ні, ну, є там гендер один, другий, потім нам сказали їх 10, потім нам сказали їх 15. Зараз вже за ті роки вже десь, я не знаю, там може 666 гендерів присутні. Підходяще число. Тобто, чомусь психічне відхилення перенесли на ці всякі сексуальні вподобання, чи сексуальні відхилення, чи оці всі перверсії. І знаєте, використовуючи
класичні терміни, які більш-менш побутують, ну я можу зрозуміти там, ну тобто гетеросексуали, гомосексуали, не знаю, ну педофіли, а ну бісексуали, педофіли, зоофіли, там ще хтось. А звідки оті десятки беруться? Ну от дивіться, я не можу вимовити, наприклад, дегендер, тобто коли почуваєшся на перемінку себе чоловіком і жінкою. Залежно від настрою. Від настрою чи від погоди. Все. Там ФТМ, гендер, жінка, яка хірургічно прийняла вигляд чоловіка. Зрозуміло. Гендер-флюїд – це не стійкий гендер. От я себе відчуваю жінкою, але я маю сумніви. Тобто в мене не стійкий гендер. Там плаваючий гендер, от те, що я говорив. Там. На літо на море я поїду як жіночка, цей gender question, от не під питанням, я не визначаюся. Gender queer, це особливий гендер, плутаються ті, хто і цей, там non-бінарний, який заперечує взагалі, що існують дві статі, є окремо там. Over, інше гендер. А це поділ людей ну, от на 300 гендерів. Там, мінливий гендер прив'язаний до знаку зодіаки, наприклад. Зодіак гендер. Я стрілець, от мій гендер. Порівняти, не знаю, чим я маю там займатися. Там. Діджей гендер, там, цифровий гендер. Его гендер. Тому що замість его можна поставити я гендер. От я просто окремий гендер, більше таких гендерів в світі немає. Ну я, там так, можна слово на букву Г, але напевно якесь інше. Але родина смішно і ми не сприймаємо серйоз, але це ж нам несуть не якісь божевільні, це несуть серйозні люди з наукових кафедр. Це пропагується з трибуни парламенту. На рівні нормативно-правових актів записується. Але чи воно несе загрозу? Несе загрозу. Наприклад, є цілий підрозділ гендерів, який напряму пов'язаний з педофілією. Тобто я чоловік, який відчуває в себе в тілі дівчинки, 14-річний. І тому я хочу проводити вільний час не з такими дядьками, як я, там, граючи в доміно, пиючи пиво, а от хочу з 14-річними дівчатками проводити вільний час. До речі, ця думка в рамках вікна Овертона про легалізацію педофілії, вона ж регулярно навіть в топових виданнях з'являється, там під маркою, що в основі всього, що лежить любов, там ще щось. Ну так. Тому ми говоримо, не використовують цю нову мову, яку орлівську згадуєте. Ви це права, а педофілії, наприклад, не говориться вже. Педофілія, там парафілія, тобто грецькі слова педос, там дитина філос любити, а пара – це любов, яка виходить за устінені межі, які придумали зводні консерватори. Тобто це чергова підміна понять. Чергова підміна понять. І, наприклад, сексуальний контакт з дитиною, воно ж не називається так, тому що суспільство буде проти педофілії, всі ми маємо дітей і переживаємо за них. Короче, це зменшення віку згоди. Тепер так. А який то вік і наскільки він має бути зменшений, і яка згода перед ким? Ні, ну, кожен народ це питання вирішував в ході свого історичного якогось тисячолітнього досвіду, в ході своєї культури. Так, шляхом там релігії чи традиції був накладені жорстокі табу, і тому що дитина там має сформований організм, який вже в момент там можливості дітонародження, тоді вона там дозволялася, освячувалася в формі шлюбу. Навіть, до речі, якщо ми глянемо на походження злочинів, пов'язаних от сексуальних злочинів, там зґвалтування, чому на рівні там ще первісного общинного ладу зґвалтування каралося смертю в дуже багатьох племен? А тому що виживання всієї групи залежало від кількості воїнів, тих, хто готовий тримати зброю в руках. Зґвалтування жінки могло пошкодити процес дітонародження, вона могла стати нездатною до народження дітей, і значить це суспільна небезпека для всього того маленького соціуму, племені і так далі, і звідти покарання. Ну і за педофілію очевидно, що походження так само десь звідти мало бути. То кількість і травма, і фізична, і психічна дитини, може дитина лікується в майбутньому, стати там батьком чи матір'ю, і це
Але воно все просувається. Це вікно Овертона вже відкрите настільки насті, що я думаю, найближчим часом в Україні воно там буде прийнято, вже там лобіюються ці всі питання віку згоди. Обманюється і легалізацію педофілії, тому що знову буде посилання на гендер, а що робити тим людям, які себе так відчувають? Ми ж порушуємо їхні права. Ну, звичайно. Того дядечки, який хоче. То ні, то є така форма любові. Але повернемося до початку, де вона з'явилася, хто цю наукову в лапках теорію світиться. Джон Манні, який був хірург, сексолог, оце людина, яка придумала термін гендер, гендерні відносини, питання педофілії. Він робив, як доктор Менгелі в концтаборах над людьми, то цей Мані в свій час, 60-ті роки, робив досліди над дітьми зміни статі. Йому попалась така пара, народилися два близнюки, два хлопчики. Один мав вади там фімозу, статевими органами не перетвинуті. Там була така травматична ситуація під час родів. І він умовив батьків, дитина каліка, давайте ми зробимо йому операцію першу в світі і зробимо з нього дівчинку. Це ну, новонароджена дитина, так? Так, ну, давайте ж, ми ж будемо милосердні, на що він буде страждати, хай краще росте дівчинка. І було відповідно, батьки дурні погодилися, було відповідно зроблена така операція над цією дитиною. А вони близнюки, два хлопчика. І тобто один виховувався як хлопчик, а другий як його сестричка. Це його вкололи там цими гормонами, там, якими ліками. І виховувався, але він під наглядом відповідно був. І батьки всі це зауважили, ну батьки то знали, та дівчинка, хлопчик в обличчі дівчинки, якої зробили такий експеримент, поведінка все одно не гралася з дівчатами. Їй хотілося грати футбол з хлопцями, бігати, битися, набилася постійно з брати. Природна основа брала своє. А природа брала своє, і та дівчинка не могла зрозуміти. Що до чого. Потім закінчилося трагічно, десь вже ці діти виросли, вже були дорослими, коли розкрилася ця тайна і це все. Закінчилося трагічно, тобто той брат одружився, вона не могла вийти заміж, її не тягнуло до чоловіків. І це, тому що перша ця дитина покінчила життя самогубством, що друга. Тобто цей жахливий варіант цього експерименту закінчився. Тобто це оця людина, яка придумала гендер, людина, яка втілила це в життя. От звідки ці витоки йдуть. Ці речі, вони глибоко обурюють. Надзвичайно. І ця інформація, ну вона мені невідома, хоча я нібито цікавлюся такими речами. І медіа наші про це мовчать, і я так підозрюю, що в стандартних підручниках університетських така інформація також відсутня, тому що це все треба подавати тільки під позитивним соусом. І велика кількість реформаторів, включаючи не одного міністра освіти, в нас пропагують саме такі речі. Звичайно, то відкриті джерела, то є спеціалізована література скрізь відомо, але от дійсно Міністерство освіти там замовчує, а не тільки замовчує, а ще й пропагує це питання гендеру. Знаєте, от той скандал був з книжкою, яка має там гриф, що допускається до середніх шкіл, там як визначити там свій гендер. Чи знати, чи ти там хлопчику чи гомосексуаліст, там візьміть предмет якусь там морку, там засуньте собі, і якщо вам сподобалось, значить ви гомосексуаліст. От хай міністр освіти собі засуне і визначиться, хто він. Жарти жартами, але це дійсно вже в нашій системі освіти, в наших шкільних програмах, це вже має місце. Не спільною рота доказують присутність гендера і присутність цього. В суті, це перевіряють наш
колективний імунітет і моральне здоров'я. Тобто це, по суті, війна природовідповідного і морально вирodженого, паразитичного такого. Там, тобто, знову ж таки, повертаючись до вікна Обертона, нам казали, ну, є люди, які там це, ну, є, вони завжди були, це, які там практикують якісь свої перверсії, свої вподобання сексуальні, але воно ніколи не виносилось публічно, тому що ніхто свої вподобання сексуальні ніколи не виносить і не ходить порадами, не розказує, хто з ким спить, хто якийсь у нього. Для цього є термін інтім, який стосується тільки двох людей. Але вони це все приносять в політичний процес, вони закріплюються в правовій основі, вони більше того не зачіпають наших дітей. Це ж все відбувається не просто так, тобто це ж цілеспрямована, організована робота. Ну ми ж не хочемо там фізично хтось покалічить мою дитину. А коли психологічно калічить дитину у школі, куди я відправив, то я маю якось відповідно реагувати. Коли закладають абсолютно хибний, вироджений світогляд. По суті, це надзвичайно страшні речі, феноменально страшні. Це страшні речі, цим речам треба протистояти, цим треба боротися, тому що дуже погано все закінчується. Ми, знову ж говорю, це не пропагують якісь маргінали, якісь обмежені коло якихось там людей схиблених. Це пропагується на рівні міністерств, на рівні кабінету, не знаю, парламентарів, Шуляк пише, голова цієї партії «Слуга народу» про ці питання, що вони потрібні, воно статеві шлюби. Більше того, ну, не дарма не тільки оця нова мова, а питання цього тоталітаризму без гола. Я не можу це висловити, скоро за це будуть притягувати до кримінальної відповідальності. Ну вже зараз за це Фейсбук блокує, до прикладу. Ну, ми всі знаємо, стикалися з тим Фейсбуком, що не можна висловити. Якщо ми виступаємо за свободу слова, то я маю право заперечити. У мене теж є своя позиція. Навіть і свободі маю право сказати, ні, я не хочу свободи, правда? Ні, ти примушений. Загонимо людство залізною метлою, щасливе майбутнє. Ну це ж технологія, знову ж таки, вони взяли слово «свобода», але свобода в одному місці, в одній групі це одне, там в релігійному інституті це інше, в так званій ЛГБТ-спільноті це ще інше. Вони по-іншому трактують свободу, ми говорили, да? В англійській мові «liberty і freedom» у нас «свобода і воля», що таке «свобода»? Це вольовий акт, свобода для чого? Вони пропагують свободу від чого? Вільнитися від цього, від моральних, етичних принципів, статі, не знаю, будь-чого. Від монархії, від релігії, від моралі. А ми говоримо, свобода дана людині, виборена людиною, чи отримана, чи є для того, щоб виконати призначення, працювати, доказати свою людяність, що ти є людиною. Виконати своє завдання, адже ми ж приходимо на цю землю не просто так, і ми не просто кусок структурованої матерії, який там сидить, може їсти, розмовляти, ще щось. Тобто у нас дух на першому місці, матерія, вона як вже похідна, хоча це, звичайно, наша форма існування. І ми, кажу, так пропустили оце перше, коли відкривалося це вікно. І це не тільки приклад гендера, багато дуже прикладів, наприклад, з тими одностатевими шлюбами, воно як подається. От там ну, хтось воює, він лежить в палаті, а в нього є партнер, його не можуть допустити. Друге, вони жили разом, майно не можна йому лишити. Ну, є нотаріальна служба, можна будь-кому. Це все можна вирішити, так. Це не є їхнє проблема. Завдання йде, воно ж відкриває, і всі співчувають. Ну, вікно відкривається для того, щоб просто ліквідувати сам інститут шлюбу. Інститут шлюбу – це узаконення відносин чоловіка і жінки для народження дитини і створення сім'ї. То, що ми говорили, як сім'я, як суспільно утворююча одиниця. По суті, це ще один із механізмів. Знаєте, як легалізація цього наркотиків, як воно відбувалося? Не відбувалося, що ми легалізуємо і ваші діти будуть вживати наркотики. Я сказав, є дуже люди, які дуже треба, хворіють ракові. І завжди раковим хворим кололи наркотик, знеболюючи, сильний знеболюючий. А ми подали от Даринка, дитинка хвора,
потерпає від страшенних мук, а ви проти цього, щоб їй давали знеболюючі, тому ви ворог цієї даринки дитинки. Хоча насправді на рівні... Ніякої даринки, ніякої дитинки немає. А навіть якщо є, на рівні нормативно-правових актів, в таких випадках регламентується використання різних наркотиків, в тому числі і важких, тобто ці речі в нас були весь час. Завжди були, і в радянські часи були, завжди було присутнє, і це не треба було окремим законом проводити, легалізовувати. Я інколи цих всіх реформаторів, щедро профінансованих різними грантами, я їх називаю гендерно модифікованими. І ви коли наводили приклад дитини, абсолютно аналогічно Володимир Зеленський наводив приклад нещасної бабусі в селі, яка отримала пай і хоче його продати. А ви є ворогом тої бабусі, бо не даєте продати. А де-факто, в такий спосіб, з допомогою хитро зроблених політико-економічних методів, відбувається викрадення всього нашого національного багатства. Ну а в даному випадку відбувається руйнування наших морально-ціннісних категорій. Звичайно. І тому, коли ми це спостерігаємо, ми не бачимо, воно таким флером закривається, це не прикривається бабусями, дітьми, правами і свободами. Але є такий, знаєте, теологічний висновок, що диявол криється в деталях. І тому в цьому треба саме в ці деталі вникати і дивитися, для чого хто і чому то пропагує. Розуміти, хто, чому, не для чого. Не ту мішуру, а те, що воно має суть. Саме докопатися до сутності. Тому що чим далі, тим більше це, зараз знову піднімаються питання з тими. І порадимо, що воно так важливо під час війни. От протестувати проти порушень Конституції, проти ще чогось не можна, а гей-паради, ну звичайно, що можна. Це так необхідно, чи ну так а ось теж воюють на фронті, там, я не знаю, до 100 тисяч їх нарахували. Це не кожне десяте. Мої друзі кажуть, що бачили одного, можливо, двох за весь час тих, що пропагують ці ідеї. Що таке військо, що таке армія? Вона не керується сексуальними подобаннями, не керується бойовим статутом, чи статутом внутрішньої служби, чи строєвої служби. Там всі однакові. Якщо ви сегментуєте якусь групу людей, які мають там сексуальні вподобання, давайте сегментуємо людей, які там мають алкогольні вподобання, їх відокремимо. А є ще люди вегетаріанці, їх теж будемо. А вже піднімалось, до речі, питання, чому там годують м'ясо в армії. А ну, що має люди бути окремо вегетаріанське. Давайте групу рибалок зробимо, хто буде на група любителів пива. Їх теж відокремимо. Ну, як, щоб ми розіб'ємо це батальйон алкоголіків, батальйон геїв, батальйон там вегетаріанців. Ну, це абсурд, але насправді, якщо пройти всім їхнім ланцюжком до самого кінця, то цей весь ланцюжок повністю абсурдний. Просто питання в тому, що коли вони нам протискають те чи інше, продавлюють, нав'язують суспільству, вони ж не кажуть про завершальний етап. Якби вони зразу казали завершальну мету, там повне руйнування там сім'ї, руйнування національних держав, як таких, їх повна ліквідація, то тоді люди би ну, якось імунітет швидше включився. Ми сприймаємо це Євробачення, да? Там, переможець той бінарний з цього. Я навіть не знаю, як його звати, так? Чи її, чи... Ні, там складніше. У нього одночасно чоловічі і жіночі гендери. Два гендери вжилося в одному тілі, і от він цей. Я думаю, ну, це дуже зручно. Наприклад, якщо ТЦК прийде, можна сказати, на жіночі гендери, я не можу служити. Я неповнолітня дівчинка. Геніальний метод. Там. Ну, але, слухайте, ми дивимося Євробачення, ми його сприймаємо там. Голосують за нього, оплески дають, але абсурд ще більше. Коли тут наших засобів масової інформації, не буду говорити, який там, переможець Швейцарії. І зразу було зроблено зауваження, що порушили його права. Він же не переможець, а їх двоє. Треба писати переможці Швейцарії, вони перемогли. Це в нас? Так, в Україні. А хто це зробив таке? Зараз ми до цього дійдемо. Вони перемогли, каже, хто вони? Представники Швейцарії. Які представники? Там один був. Він був не один, їх було двоє. Вони бінарні, їх дві, чоловік і жінка. Який чоловік і жінка? Він один був.
Ні, ви порушуєте його права. Їх права, вони перемогли. А хто це говорив? Так, у нас є така структура Національне радіо і телебачення, яку очолює Ігоря Сім'юк, така мадам журналістка. Там взагалі я не знаю, що там робиться, і хто там засідає, ну, зрозуміло, що це за структура. Ну, в тому році вони розродилися на таку акцію, не акцію, пропозицію вести словник нетолерантної мови. Тобто є слова, які не можна вживати в засобах масової інформації, це буде відповідні штрафи. Тобто, щоб не ображати почуття інших. Цікаво. Ну, мається на увазі не мої почуття ображати, а зрозуміло, кого інших. Тобто, знову Орвел, хоч ми постійно згадуємо. Нова мова, так. Принцип свободи, людина має право виражати свою думку, свою позицію, і її забороняють. Якщо десь хтось ображений на якийсь терміни, чи вислови, чи статтю, він має він не право звернутися до суду, в суді доказати, показати, що це порушує там честь і гідність. А у нас дієшся. Ну, теоретично, так. А тут в досудовому вони забороняють мені користуватися мовою термінами. Тому що я десь когось якось назвав. Ну, розумним треба заборонити думати, щоб не ображати почуття тупих. А якою? От ті слова, які ми вам даємо, ти не будете користуватися. А якими? Наприклад, от, да, вже давно гей, так? Це є жаргонне слово там гомосексуалістів з Англії. Чому має користуватися жаргоном гомосексуалістів? Я знаю інші терміни, якісь багато. Присутні екзоніми, екдоніми. Як сам себе називає, як ми називаємо. Я кажу фін, а вони себе суомі називають. Ну, вони ж не ображаються, що їх по-іншому, так? Угорці, там, мадяри, дойч, німець. Він не ображається, що я говорю, що німець, німець. Ну, то воно так склалося. Це, так, історично склалося, так. А тут хтось десь на когось ображається, і тут працює позасудовий орган, вже є там прецедент, була надрукована стаття, історія там гомосексуального руху. І як він вплинув на розвиток педофілії, і там, де добивалися ці права педофілів, і це рух всі разом, там їхній сайт. Це в Україні, так? В Україні, і було засідання Нацради по телебаченню, попередження, то все, тобто не може попередження, а на другий раз вони закривають. Тобто, що висвітлення таких речей? Наклепи, то просто було передрук статті з посиланнями на англомовну пресу. Для них то не діє. Упереджено. І логіка так, що зразу на цьому засіданні, це позасудове засідання, якась як трійка НКВД, зразу та я прихильниця гендерів, я то все має бути. Коли задаєш питання, каже, я жінка, ви маєте мовчати, бо ви чоловіки, дайте жінці слово. Тобто ти визначишся, теж знову якийсь плаваючий в неї гендер. То теж ти Нацрадою треба щось робити, бо то теж один з промоторів, який проштовхував цю людиноненависницьку ідеологію. Фактично, підсумовуючи другу нашу розмову, яка певним чином продовжує першу, ці всі вироджені антицінності нам нав'язуються ще й доволі агресивно, грубо, з допомогою сили, з допомогою примусу, з використанням державного апарату. Супереч Конституції, яка визначає там шлюб як союз саме чоловіка і жінки, і ще багато-багато чого. І насправді протидіяти цим речам ми можемо тільки проявляючи свою волю, чинячи тотальний супротив і обираючи між природовідповідним і морально вираженим, паразитичним, фарисейським, як хочете, так його називайте. Кожен з нас робить свій внутрішній вибір. І від того, який вибір в кінці кінців ми зробимо колективно, і залежить, що в нас буде реалізовано. Дякую вам, пан Сергій, за чергову розмову. Від вас прошу зворотнього зв'язку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал. Коли піднімаєш такі теми, дуже важливим є зворотній зв'язок, тому що те, що нам нав'язує інформаційне поле, ну, йому протистояти дуже важко. А бачити однодумців, чути підказки стосовно того,
можливо, погляду під іншим кутом зору, чи ще якихось додаткових речей, які ще потрібно висвітлити у відео чи статтях. Ну, це насправді дуже важливо. Тож дякую всім, хто допомагає інформаційно. Пишіть ваші запитання, і ми постараємось з паном Сергієм їх надалі розкривати. Дякую і до наступних зустрічей. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.